10 репетицій – саме стільки знадобилося акторам, щоб вжитися в образ і вивчити текст. Головну роль у виставі «Поневолення любов'ю» зіграла акторка театру і кіно Юлія Єфименко. Зізнається, дніпровська сцена викликає у неї особливі емоції, бо жінка родом із Дніпра. Огромна відповідальність грати таку роль. І для мене, насправді, теж вперше. Це тому, що все-таки багато читателів, які знають і вже сформували образ определеної героїні. И важно было соответствовать. Для меня, вы знаете, это собирательный образ всех женщин. Потому что каждая женщина, мне кажется, прожила это и прошла этот путь какой-то определенный. Даже не то, чтобы пикаперский, а манипулятор. Сергій Мітюшин – виконавець ролі головного негідника. У спектаклі він професійний пікапер. Пікаперство, воно, ну як, є багато різних систем, і деякі люди пользуются для одних целей, другие люди для других. Мой персонаж пользуется этой системой в непорядочных целях. У виставі захоплюючий сюжет. Вона може змінити світогляд, переконаний режисер Ігор Матвіїв. Спеціально для спектаклю полтавський художник зробив декорацію. Ми жартуємо і називаємо це органом, але насправді це клітка, яка потім стає кліткою для головної героїні. Вона попадає як жертва до свого, я не знаю, мисливця. Крім Дніпра, виставу «Поневолення любов'ю» побачили Одеса та Черкаси. На черзі ще 4 міста. Наступного року планується більш масштабний тур країною. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».